ближче до цього, До корня? до корня. Ну, Ну, товстіший. можливо. Але у мене на кінці, подиви, який потужний. Лете, Не знаю. схоже, мені доведеться вас обох трохи засмутити. Ого, Ого. Я такий навіть не бачив. нічого собі. Скажи. Товстенький такий. Можна потриматися. Будь ласка. І холодний. Привіт, друзі, ножемани! Сьогодні вам не покажуть літніх безтурботних ножів, тому що говорити ми сьогодні будемо про максимально брутальні всесезонні ломи від Midgard's Messer. Забігаючи наперед, відразу скажу, що це ножі для справжніх психів, і я з радістю їх для вас огляну. Отже, що це за контора така взагалі Midgard's Messer? Це відносно молода німецька ножова компанія з нечисельним штатом і досить своєрідним підходом до виробництва і проектування своїх ножів. Їх стиль заснований на скандинавській міфології, а вироби, як бачите, максимально тестостеронові і злі. Таке враження, що для них все, що менше 6 мм по обуху, так і взагалі ножем не вважається. Їх ножі максимально просочені скандинавською культурою, рунами, оцими рогатими шоломами і відповідними назвами та маркуваннями. І мені здається, в нашій спільноті знайдеться чимало людей, здатних гідно оцінити такий підхід. Представлені сьогодні ножі звуться Вардо Folder і відносяться до нової лінійки поточного 2025 року під назвою Баланс. Ножі не маленькі, не легенькі, мають масу 215 грамів. Кожен при загальній довжині 225 мм. Клинки цих ножів мають довжину 95 мм, при товщині цілих вражаючих 6 мм. Не кожен день побачиш складений ніж з таким настільки монструозним за товщиною клинком. Як ви вже зрозуміли, дана лінійка представлена поки що у двох виконаннях. З клинком Drop Point і, назвемо це Modify American Tanto. Клинки цих ножів, окрім різного профілю, мають ще декілька відмінностей. Зокрема, на Drop Point у нас вищий спуск, він прямий і складає приблизно 2/3. Також тут фальшлезо і комбінована насічка на обуху. Клинок, той, що Modify American Tanto, має не такий високий спуск. Обидва спуски тут прямі. Немає цієї комбінованої історії, як на колстілах, там, де частина спуску пряма, частина увігнута. Тут обидва прямих. Фальшлезо тут не настільки яскраво виражене, по суті, це просто зняли фасочку тут на обуху. І насічка на обуху, яка передбачає впирання вказівного пальцю, тут не комбінована, а лише груба. Відкривання ножа виробником пропонується декількома способами. Само собою, можна відкрити його таким чином за отвір. Можна також використовувати Spidey Flip з доводкою кистю. Також можна інерційним чином все це діло відкривати. Досить ефектно виходить, погодьтесь. І, вочевидь, тут є якийсь такий натяк на фронт-фліпер. Ну і якщо трошки погратися, то можна відкривати як фронт-фліпер ці ножі. Обидва клинка мають однаковий фініш у вигляді дрібного поперечного сатину. Виготовлені вони зі шведського азотованого Sandvik 14C28N. Неймовірно живуча насправді ножова сталюка, яка гартується в пристойну твердість 59,1 за шкалою Роквелла. При цьому має високу корозійну стійкість і стійкість до різних динамічних навантажень. Тому мені особисто здається, що вибір сталі на цих ножах досить адекватний, враховуючи їх геометрію. В осьовому гвинті тут знаходяться дві масивні шайби з кольорового металу, і це, як на мене, добре, що тут не смердить ніякими підшипниками, тому що вони на цих ножах абсолютно недоречні, як на мене. Перейдемо до руків'я. Воно насправді досить ергономічне. Мені подобається, як ніж тримається в руках. Він хоч і товстелезний і досить грубий, але діагональним хватом, викрутковим, цими всіма ділами, молотковим хватом він тримається досить непогано, як сказав би Ендрю Шарп. Мені особисто здається, що вони надихались деякими ножами Benchmade, створюючи контур цього руків'я, проєктуючи його таким чином. Особисто я тут бачу старенький Rukus, можливо, ще деякі ножі від компанії Benchmade можуть вам здатися схожими на цей ніж за контуром руків'я. Конструктивно ці руків'я складаються з 2-мм сталевих лайнерів, які мають перфорацію для полегшення, і це дещо ослаблює конструкцію, і, можливо, це навіть було
зайвим. Поверх лайнерів у нас знаходяться накладки зі склотекстиліту G10, які мають цікаву текстуру у вигляді, знову ж таки, скандинавських рун. Також ніж має масивний червоний бекспейсер, який фрезований з досить великого шматка джетену. Передбачено тімлячний отвір, і отвір зроблено грамотно, тобто є виборки такі під паракорд, для того, щоб ви могли нормально, адекватно закрутити тут, зав'язати темляк, враховуючи товщину цього руків'я. Мені подобається от простір тут під клинок. Сюди реально ледь не пальця можна засунути для того, щоб пил прибрати, якщо у вас ніж якимось чином забрудниться. Кліпса тут фрезована з цільної сталевої заготовочки, кріпиться 2 гвинтами в положенні тіп-ап під правшу. Якихось інших посадкових місць під кліпсу не передбачено. Замочок тут звичайний лайнер-лок, і я думаю, багато хто зауважив, наскільки це дивно і якось непропорційно виглядає. Цей міліметровий лайнер на фоні 6-міліметрової 5 клинка. Ну, якщо для них це називається баланс, то страшно уявити, що тоді не баланс. Який ніж має називатись дисбаланс для Midgard Messer? Я коли його вперше дістав з коробочки, почав клацати, роздивлятися, я теж помітив, що якось забагато товщини клинка і якось замало руків'я, як на такий клинок. Таке враження, що, знаєте, якби цей ніж був людиною, він був би тим самим качком, який постійно пропускає день ніг. Але тут не все так просто. Справа в тому, що не лише оцей міліметровий лайнер відповідає за безпеку вашої руки, коли ви будете цим ножем щось довбати. В комплекті з кожним ножем йде такий собі маленький гвинтик. Ось так він виглядає. І його можна вкрутити в спеціально передбачені отвори в конструкції клинка. Тим самим намертво зафіксувати клинок в такому відкритому стані. Рішення, як на мене, досить примітивне і поверхневе, але тим не менш воно тут є. І не можна не розглядати це як додатковий елемент фіксації клинка у відкритому стані. Тобто, знову ж таки, повертаємось до цієї вже затертої пластинки. Фолдер з замикачем, який перетворює його на фіксит. І це ще не все. Зверніть увагу, що цим маленьким гвинтиком ножик можна заблокувати як у відкритому, так і в закритому стані. Якщо це для нас зрозуміло, вкрутив гвинт і в тебе гарантовано ніж не складеться на пальці, якщо ти хочеш розрубати якусь деревиняку. То таке положення, коли ти своїм гвинтом цим блокуєш ніж в закритому стані для того, щоб не можна було його жодним чином відкрити, для нас, українських ножеманів і дісішників, виглядає якось безглуздо. Але в Німеччині, звідки цей ніж до нас приїхав, отака опція дозволяє німецьким EDC-шникам та і, в принципі, європейцям носити цей ніж на EDC і не загриміти в тюрячку з ним. Справа в тому, що навіть на сайті Midgard Messer пояснюється, що подібне технічне рішення дозволяє обійти отой клятий параграф 42, який забороняє носити ножі з одноруким відкриванням. Тобто, якщо ви дивитесь нас десь в Європі або хочете подорожувати Євросоюзом з масивним, брутальним таким ножем, то, власне, ось, мабуть, ідеальний кандидат. І дивіться, не загубіть цей гвинтик. Що цікаво, на цих ножах, окрім логотипу Midgard і напису «Баланс», взагалі більше ніяких маркувань немає. Ні марки сталі, ні походження цього ножа, нічого. І така ж історія з пакуванням, з коробочкою, там немає жодного якогось брошурки з поясненням, звідки це переїхало. І навіть на сайті нічого не вказано. А так як компанія німецька і вона скромно мовчить про походження цього ножа, є вірогідність, що виготовляється він не в Німеччині. Коштує таке чудо наразі 6 тисяч гривень. Це скільки? 150 американських доларів. І загалом, якщо це заявка на те, щоб посунути з поля гри Cold Steel, Medford, Екстрему і подібних тестостеронових гігантів, тоді це можна зрозуміти. Але наскільки міцний цей Midgard Messer? І чи може він дійсно тягатися з ветеранами ринку? Оце питання потрібно з'ясувати негайно. Ендрю сказав мені, що найкраща розпалка для вогнища – це кора. А знаючи, як він любить різні багаття, кори йому, мабуть, треба
теж так немало. Зараз я просто дофіга роблю всякої роботи. Я зараз спробую все це ободрати. Слухай, давай, може, все-таки закрутимо йому цей гвинтик. Бо я так захопився, що геть і забув про найголовнішу опцію цього ножа. То, щоб він зараз у нас не зламався. А це прикольно було. Насправді, в теорії будь-який ніж може бути метальним. Але у випадку з мідгарцями це не тільки теорія, а й практика, як бачимо. Виглядаю як справжній тестувальник. Я гадаю, що якщо ви тестуєте ножі і при цьому ваш вигляд не отакий, ну, якось ви не повністю занурюєтесь у цю справу. Якщо ви відпочиваєте на природі і залишаєте після себе таке, знайте, я вас ненавиджу. Дивись, у нас є повалена сосна. І оці гілячки на ній просто всихають на сонці. Давай ми їх позрубуємо для того, щоб далі використати. Не знаю, уявімо, у нас є тут якась халабуда. І ми ними хочемо накрити цю халабуду. Текс. Диви, як досить швидко справився, насправді, цей тентоїд. Так як всі сокири у нас забрав Ендрю Шарп, доводиться працювати складаним ножем. Як добре, що на кишені в мене сьогодні Мідгардс Мессер. Погнали. Дивись, як сокира він працює просто шикарно. Маса клинка, от вона просто вирішує, диви. Дивись, як з одного удару він туди заскочив. Тобто така задача, як нарубування гілячок, от, вона досить складна, якщо у вас на кишені там Ontario Red або Skiff Adventure. Якщо у вас 6-мм обух на складаному ножі, це перетворюється просто в якісь дитячі пустощі. Дивись, з 3 ударів. Слухай, може ми сьогодні і дерево завалимо якесь цим ножем? Так, дивись, велика гіляка, вона в обхваті, от плюс-мінус як моя рука. Зараз будемо пробувати її рубати. 3, 4. От і все. От не люблю я, коли воно так ламається. Паскудно. Бач, взагалі, no problem. Це взагалі тупо ні про що для цього ножика. Диви. Я думаю, більш ніж показово. Давай придумаємо щось цікавіше. Як можна, блін, ви ж бачили щойно, як я ножик цей уткнув в пісок. І він зник. Його тут немає. Це якийсь капець. І де він? Це просто якийсь треш. Я в шоці. Залишив ніж, пішов, відрубав 5 гілок, його нема. Ми тут уже все перерили, його тупо нема, блін. Мені здається, це тут Шарп лазив і тихенько його стирив. Я зараз прощупаю весь цей пісок. Якщо його нема... О!
Ха-ха! Знайшовся. Але ж паскуда так заникався. Пішли помиємо його. Провалявся в піску. Це просто якийсь капець. Таке спеціально не придумаєш. Знаєте, бувають такі історії, що поклав на самому видному місці, десь пропало. У нас добре, що знайшлося. Якби не знайшли, просто сказали б вам у відео, де він лежить. Хтось без вас приїхав, знайшов би. Треба кавички познімати. Все, ноги мокрі. Поки що ножі не мають жодних втрат. Все на своїх місцях, люфтів не з'явилося. Ідемо далі. Колеги вимагають від мене, щоб я зробив якесь вогнище, поки вони зайняті важливими справами. Але побродивши тут, я зрозумів, що якогось такого прикольного сухостою тут нема. Так що прийшов, набрав охапку, знаєте, як раніше. Але знайшов таку дошку соснову, яка, очевидь, нікому не потрібна. І просто залишили там на узбережжі, я її підібрав і зараз з її допомогою спробую щось зробити. Зараз ви скажете, знову соя буде батонити якусь дерев'яху, але мені нема чим батонити. Нема тут колотушки, якою можна було все це діло собі спростити. Тому будемо працювати без колотушки. Або, можливо, спробуємо прямо зараз її собі зробити. Процес здобуття колотушки досить складний, насправді. Але ми це зробили. Ножик цілий, ножик не перекосило. А що йому буде з таким-то клинком? Погнали. Такс. Оцю штуку мені хочеться залишити собі, щоб з її допомогою робити всякі інші тести. Але вона незручна. Її потрібно трошки застрогати. Давайте поєднаємо корисне з приємним. Я собі застрогаю більш ергономічне руків'я для такої булави. І тим самим нароблю стружки соснової для того, щоб розпалити тут вогнище. Топорне зведення непогано гризе, насправді. Як можете бачити, що вгризання цієї стелюки в деревину, я б не сказав якимось надто складним, вона туди лізе досить по злому, прямо як в масло вгризається. Ряд варварської роботи цим ножем успішно зробили. Ледь не паперової товщини. Диви, як гарно. Диви, яка булава хвацька вийшла. От з цим вже можна далі приступати до більш серйозних навантажень. Давай для початку вириємо тут ямку. Тут вже люди перед цим займалися якимись вогнищами. А де наш тантоїд? Ти його брав? Сподіваюсь, він там. Якщо ми його загубили, це п'єць. Перекопати все це говно, блядь. Викопати якусь ямку. Нормально. Взагалі копання ямки ножиком – це крінж, я вважаю. Мені здається, що люди, які таким займаються, вони, як сказати, альтернативно обдаровані. Але ми тут сьогодні заради науки зібрались. Нам же потрібно визначити межу витривалості ножів Мідгардс. Це ж новий бренд для нас. У нас раніше не було цих ножиків. І для того, щоб про них щось казати людям, потрібно спочатку зрозуміти, що це за інструмент, що він може, а що він не може. І тому доводиться поводитися як якийсь фрік і копати ями ножем. Тому що, попри всю ту ножову просвіту, яку ми несемо, 100% знайдеться люди, які спитають, так а яму не можна викопати, йому нічого не буде. Ми це перевіряємо. Тут такий вітер, що доведеться глибшу яму викопувати. Схоже, що не так все просто.
Кладемо сюди. Даже отак от. Далі подрібнемо цю дошку для того, щоб отримати ще трохи дров. Тантоїд кладемо сюди, запам'ятовуємо, де він знаходиться. Ну, типа така. Ненав'язлива реклама. Добре. Та не може. Знаєш, я подумав, давай проведемо проміжний тест різу паперу після всього цього. Якщо ви також займаєтесь оглядом ножів, ніколи не викидайте роздрукований сценарій. З його допомогою можна потестити ножі на гостроту, ну, або він допоможе вам розвести вогнище. Ну, не сказати, що він ідеально гострий зараз. Він, в принципі, і не народився, щоб бути різаком, але дивись, папір, він тобі строгає нормально. Так, по звуку чутно, що от важкенько йому місцями. Але вибачте, цей ніж валявся в піску, ми його кидали, ми ним рубали, ми ним батонили. І він, ну давай зараз таку тоненьку стружечку попробуємо. І він після всього цього, диви, як він ріже, він тобі нарізає стружку. Але різ паперу практично без ворси зберігся. О, тантоїду. Тантоїду вже важче. Да? Танто ні хрена не ріже. Потрібно ще більше подрібнити ці дерев'яшки. Заготовка для розведення вогнища вже готова. Сюди залишилось лише доставити Андрія Шарпа, щоб він нависікав іскор зі свого ферцелівого стержня і багаття буде готове. А ми поки що підемо, займемось більш важливими справами.
Так, загалом, Мідгардс Мессер – це такі собі ножі нео-вікінга. Який може бути вікінг без зброї? Правильно, ніякий. Тому ми знайшли тут метр паракорду і зробили таку імпровізовану зброю, яку зараз будемо тестити на тій імпровізованій мішені. Все для того, щоб зрозуміти, як ці ножі переносять динамічні навантаження, тому що рубати гіляча, там, батонити – це, звісно, класно, це показово, але ви все це бачили. А от спис із Мідгардса, таке було, здається, лише з ківпредатором. Кидання списа – це взагалі не моє, і не факт, що я з першого разу влучу. Спробуємо. Не пробив. Давай ще покидаємо, поки все це не розвалиться. Така собі конструкція, не сильно надійна вийшла. Давай спробуємо його. Ні. Мені здається, це не найбільш підходящий інструмент для подібних занять. Давай візьмемо сокиру імпровізовану. Це буде цікавіше. Спочатку однією рукою. Ти так оце ще на траєкторії став? Близько, але пробиття нема. Бачиш, гвинт впирався в дерев'яшку отаким чином. Таке навантаження для нього виявилось наднормовим. Давай розберемо, подивимось, як взагалі сам по собі цей ніж. Викручується, цікаво, ця башка чи ні? Бачиш, перекосила цей гвинт, і він викручуватись вже не хоче. Спробуємо обережно його відновити. Скоріше за все, він зараз тупо зламається від динамічних навантажень. Так, дійсно, в нього ж різьбова частина досить тоненька, значно тонша, ніж башка сама. І його трохи погнуло. Але він не зламався. Люфта досі немає у ножа. І навіть якщо ми зараз відіб'ємо башку, ми його вже не викрутимо. Але, по суті, ніж далі буде таким уже фіксованим ножем. Вже нічого ти йому не зробиш. Зверни увагу, стукаю просто в склад текстиліта, цей G10, йому нічого не стається. Я тобі скажу, що сама конструкція трошки грає, тобто не сказати, що це прям фікс-фул танк. От якщо з усієї сили його жмакати цей ніж, ти відчуваєш, як грає трошки, всі ці лайнера між собою рухаються там. Але це виключно, виключно повздовжній такий момент. Вертикального люфта тут взагалі жодного ніякого немає. Я не знаю, що з ним ще зробити, щоб зламати. Це ж я тебе дістати ще звідси тепер. Ножу тупо. Все рівно, все абсолютно фіолетово на такі випробування. Так, стандартний концерний тест. Там той, де не сильно жалко, бо він у нас і так нічого не різав. Дроп-пойнт ми поки що бережемо від такого варварства. Для мене це не варварство, я всі консерви ножем відкривав. Ясно. Бачиш, те, що його перекосило, не значить, що ми не можемо його ніяк викрутити. Дивись на сам цей гвинт. Так, його досить так жорстко погнуло. Мені здається, що при спробі його вирівняти, він може просто луснути. Вочевидь, це гартована сталь, і вона не любить таких жартів. Але його можна вкрутити, його можна викрутити після такого тесту.
Що ж, народ, будемо вже якось завершувати цю вакханалію, бо я, чесно кажучи, вже трошки і втомився ламати ці мідгарди, а вони ніяк не хочуть здихати, розумієте? Ви самі все бачили. Ножі нормально перенесли всі ці тортури. Відразу хочеться передати привіт тим, хто писав нам в коментарях, що клинки з отворами втрачають свою міцність, ламаються. Не завжди вони ламаються, як бачите. Оглянувши після тестів ці ножі, я відмітив лише деякі пошкодження. На ножі з клинком Drop Point у нас трішечки вигнулась кліпса, а тантоїд, на ньому трішки погнулася башка фіксуючого гвинта. У всьому іншому ножі, які були, такими вони і залишились. Обидва ідеально відцентровані, немає жодного натяку на люфти. Якщо сильно придиратися, можна відчути якийсь мінімальний люфт повздовжній, але вертикального люфта абсолютно ніякого не спостерігається. Я думаю, що якщо підтягнути осьовий гвинт, то і горизонтальний люфт також зникне. Загалом, що казати у висновку? Ставити ці ножі в один ряд з Колстілом, Медфордом, Екстремою, не знаю, це залишаю на ваш розсуд. Але те, що вони можуть з ними тягатися на такому поприщі, це, здається, вже факт. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. З кожного вікінга лайк, а з нас промокод, для того, щоб ви могли придбати ці ножі з приємнішою ціною і вам не довелося грабувати сусіднє село, якщо вам не вистачає декілька монет на придбання. Все, народ, до побачення!